Працівникам міського травмпункту під час нічного чергування мало не знадобилася медична допомога. На них вчинив напад молодий чоловік, який привів сюди дружину із травмою. Коли почався огляд хворої, невідомий чоловік заважав огляду хворої, реєстрації хворої і наданню допомоги. Коли під час реєстрації хворого невідомий вирвав з рук медичної сестри журнал, порвав його на шматки, практично він заважав роботі, наданню допомоги хворому. Свою лють невідомий вимістив не лише на журналі реєстрації амбулаторних хворих. Він надавав стусанів і медичним сестрам, які допомагали його дружині. Такі дії чоловік не мотивував, каже лікар. Довелося викликати працівників Державної служби охорони. При нагоді невідомий намагався втекти. Сьогодні вночі близько 2 години до Бердичського міського відділу надійшло повідомлення, тобто спрацювання тривожної кнопки, що якась виникла подія в травмпункті. Через 4 хвилини до травмпункту виїхали працівники Державної служби охорони, які затримали невідомого громадянина. Подібні випадки трапляються часто, говорять працівники травмпункту. Вони нерідко мають справу з дебоширами, а персонал в основному жіночий. До нас, в принципі, кожну добу поступає дуже багато хворих, 40-50 чоловік. Але є такі хворі неадекватні, які до нас звертаються і в алкогольному сп'янінні, і дебоширять, і захисту як такого у нас немає. За допомогою звертаємося, хто у нас тут так, до лікаря, до лікаря-лаборанта, який знаходиться в нашому приміщенні. Ми тут одні, в принципі, і міліції, так, да. У нас визиваємо швидку міліції, яка приїжджає, в принципі, швидко до нас. Скляні двері у медичному закладі часто б'ють хулігани, кажуть у травмпункті. До приїзду міліції медикам іноді самим доводиться заспокоювати нападників, аби не стати їхніми жертвами. Це став мешканець міста Києва. На даний час громадянин затриманий по статті 173 Кодексу України про адмінправопорушення за вчинення дрібного хуліганства. Зараз він знаходиться в кімнаті затриманих до прийняття рішення судом. Завтра зранку він буде направлений до суду, і вже суд буде приймати рішення, яка подальша його буде доля. Або буде адмінарешт терміном до 15 діб, або штраф. По даному факту зараз проводиться і подальша перевірка, і вирішується питання про порушення кримінальної справи, якщо буде в його діях вбачатися ознаки хуліганства.